Акція «Миколай про тебе не забуде» відбудеться уже у 9. Зараз організатори складають список дітей, які отримують подарунки від Святого Миколая. Це діти з малозабезпечених, багатодітних сімей, діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. 18 грудня учасники акції завітають до малечі додому, у лікарні і вручать подарунки. Зараз організатори закликають тернополян приносити майбутні подарунки у будь-яку греко-католицьку церкву у Тернополі. Як і минулого року, в рамках акції «Миколай про тебе не забуде», у церквах можна буде придбати пряники. Виручені гроші витратять на цукерки і мандарини для малечі. Благодійники закликають тернополян стати активними учасниками. Іграшки, солодощі, канцтовари, засоби особистої гігієни. І, звичайно, гроші, за які ми будемо купувати ще інші складові. Ми стараємось не просити одягу через те, що були випадки, коли одяг приносили дітям, а він по розміру не підходив. Тобто, якщо навіть одяг приносимо, ми знайдемо йому застосування, тобто в сиротинці, в дитячі будинки, тому подібне. Протягом місяця благодійники готуватимуться до акції. Не зайвими у добрій справі будуть і руки. Організатори акції запрошують усіх охочих стати помічниками Святого Миколая. Акція буде корисною не тільки для тих тисяч дітей, які отримують подарунки. Організатори сподіваються, що тисячі молодих людей по-новому відкриють для себе дар милосердя та доброчинності. Допомога потрібна, щоб запаковувати подарунки, а також розвозити і розносити їх по домівках дітей. Якщо у вас є бажання стати волонтером, усі контакти на сторінці акції «Миколай про тебе не забуде Тернопіль» у соцмережах. Пакувати пряники ми будемо на фабриці Святого Миколая. Будемо пакувати їх 30 листопада, 7 грудня і 14 грудня. Окрім цього, буде потрібно люди вже на саме пакування подарунків. Це 16-17 грудня. Тобто там потрібно багато людей для того, щоб спакувати більше, як 1000 подарунків, бо кожній дитині окремий подарунок, бо готується окремо. Потрібні люди, які будуть розносити ці подарунки, і потрібні водії, які будуть розвозити цих людей, тобто, бо фабрика є на дружбі, а вести потрібно і на БАМ, і на Східний. В рамках акції при парафіях проведуть майстерні Святого Миколая. Це спеціальні заняття для дітей, де їм цікаво. У формі гри та з піснями розкажуть про життя святого. Діятимуть майстерні Святого Миколая при греко-католицьких храмах Тернополя з 9 до 13 грудня.